кого зродилася віра чудесним днем. Доторкнулась душі надія. Утішається світ весь спасителем. Це ж землі і людям Месія. Ніжна ніч, тиха ніч свята, сповістила прихід Христа. Ніч спасіння віри чудес, ніч єднання землі і небес. Сповіщає про народження Христа. В хаті свято розцвітає, гріє душу доброта. Пахне снігом і котей, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить. Дитятко Боже вже у яслах, і молиться над ним Марія. Я тебе зараз
Олеся, все даю. О, дякую, а кажу на щастя. Кого кидають, ну? Дай вам Боже, щоб на полі всього родилося доволі. З колоска жмінка, зі стола мірка, від кожної тварі, щоб мали по парі. І щоб у вашій хаті кожного ранку була по дитяті! Дзвонять срібні дзвони і струни лунають, в небі ангели осанну співають, і люди радіють від співу того, Христос народився! Слава Богу! Oh, see.
Блакитно-перий ангел нахилився у всесвіт, і зоря пречиста зблизька, Ісус Христос від Діви народився. Божественно, пресвітло і казково, у діадемі вічної краси дитятком споконвічне стало Слово, і світ його молитвою зросив. Дякую!
минають роки, крокують по світу колядники. Що тобі сталося? Ти звідки впав? Я маленький пахолок. Родився вівторок. А в середу рано до школи дано. Послав мене дячок по рибку, а я не купив його, так хватив. Дячок нагнав, шапочку зняв, вушка намняв. Я йду плачу, стежечки не бачу. Двері відчиняю,